Високопосадовці з правоохоронних органів потрапили під приціл детективів антикорупційного бюро. Раніше ми повідомляли про відеозапис, який виклали в інтернет активісти дорожнього контролю. На відео начебто заступник голови Нацполіції України Вадим Троян обговорює із схожим на колишнього заступника міністра внутрішніх справ України Сергія Чеботаря злочинні схеми у поліції. В правоохоронних органах, звичайно, добре знали про скандал із їхніми колегами, але ніхто не хотів коментувати ситуацію журналістам. Ми спочатку звернулися до Генпрокуратури, аби дізнатися, чи проводиться розслідування по озвучених на відеозаписі фактах. У відповіді на інформаційний запит нам повідомили, що схожу справу розслідують в Національному антикорупційному бюро. Але точно стверджувати, що детективи новоствореного відомства взялися виводити на чисту воду саме Трояна з Чеботарем, не стали. Тож шукати істину ми почали у Національному антикорупційному бюро. І от отримали від них відповідь. В НАБУ підтвердили, що по факту зафіксованої на відеокамеру розмови між схожими на Чеботаря та Трояна людей таки проводять слідство. Генеральною прокуратурою України зареєстроване кримінальне провадження за вказаними фактами, підслідність якого визначено за Національним антикорупційним бюро України. Одночасно з цим роз'яснюємо, що відомості досудового розслідування можуть бути розголошені лише з дозволу слідчого або прокуратури. Доки у ГПУ та НАБУ в інтересах слідства не розголошують подробиць, справу коментують адвокати. Зокрема, Віктор Смалій впевнений, що Вадим Троян покараний не буде. Адвокат каже, що начебто голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе вже намагалася звільнити свого зама одразу після того, як побачила скандальне відео. Однак їй цього зробити нібито не дозволили. Госпожа Деканоїдзе прямиком відправилась в кабінет господина Авакова з требуванням немедленно уволить Вадима Трояна. Как результат, была реакция Арсена Авакова, и она была следующая, что Вадим Троян уволен не будет, это его человек. Адвокат припускає, що всю провину спробують списати на колишнього заступника міністра Сергія Чеботаря, а Вадима Трояна навпаки зроблять героєм, який бореться з корупцією. План следующий, сценарий следующий, что доблестный воин и руководитель главка Киевской области в разговоре с Чеботарем раскручивал его на информацию, какие же коррупционные схемы существуют в Министерстве внутренних дел. Хто правий у цій історії, звісно ж, має з'ясувати суд, після того, як детективи НАБУ завершать слідство. Це своєрідний тест для новоствореного органу, кажуть фахівці. Бо саме такі гучні справи із високопосадовцями і покажуть, наскільки НАБУ зможе виправдати той кредит довіри, який отримало від суспільства.